грають жіночі команди. Тут небезпечно у нас. Майже ось вийшла один сам на сам гравчиня команди Янтарочка, 9 номер, але Маслянко, Ольга вибила м'яч на кутовий. Буде у нас кутовий. І після кутового я розповім те, що мав розказати. Так, у нас сьогодні грають команди ДЮСШ номер 1. Грають вони в своїй традиційній формі. Голубі футболки, сині шорти, сині гетри. І команда гостей у білій формі. Команда ФОСК Львів тире Янтарочка Новояворівська. Цікава команда. Скажу я вам. Знаходиться вона на четвертому місці, має 6 очок, тобто 2 перемоги в неї. У команди ДЮСШ наразі лише єдина є перемога у першому турі, здобута над чемпіоном Тернопіль. Надалі були 3 поразки. Ну що ж, можливо, час вигравати. Сьогодні, можливо, команді ДЮСШ вдасться, можливо, саме сьогодні закінчиться полоса невдач, яка складає наразі 3 матчі. Аут. Не вкидання. Також хочу додати, що наразі лідерами першості є команда Динамо Київ. Вона має 9 очок. Також з нею є ще одна команда, яка має 9 очок. 3 перемоги. Це команда теж з Києва. ДЮСШ номер 26. Саме ця команда обіграла в другому турі хмельничанок з розгромним рахунком 6-0. І ця команда є лідером з Динамо Київ. Динамо Київ ще не зустрічалась з хмельницькою командою. Все тільки починається. Нагадую, що це тільки 5-й тур. Зіграно всього 4 гри. Сьогодні 5-та. Команда ДЮСШ Хмельницький дуже молода. Перший рік виступають на такому рівні, на професійному, тому у них все ще попереду. Так, буде вкидання з аута. Поденюк Альона кидає м'яч на Сухорябу. Сухоряба з м'ячем. Пас на Арсенюку. Тут уже Споденюк в центр. Дійшов м'яч до Кукурузи Юлія, і вона попала в захисницю. Король Марію Соломію. І м'яч залишається у хмельничанок, буде вкидання з аута, з правого флангу. Не дуже вдало вкидають прямо на суперницю, перехват. Ну, чи буде швидка контратака? Перший на м'ячі Маслянко. Юлія вибиває м'яч в аут. Так, виходить м'яч в аут. На користь команди Янтарочка. Додам, що в минулому турі хмельничанки розгромно програли на власному полі команди Ладомир 2 з Володимир-Волинського, аж програли з рахунком 1-7. А ось команда Янтарочки вдома зустрічалась з ДЮСШ
номер 26. І теж програли 1-3. Менш розгромно, ніж хмельничанки, але теж програли. Поки що для них це є єдина поразка у чемпіонаті. Проте всі ми надіємося, що сьогодні хмельничанки виграють і у Янтарочки буде друга поразка. Нагадую, що жіночий футбол в попередньому матчі я вже пояснював, як з'явилась команда жіноча у Хмельницькому. І ще раз повторю, що розвивається жіночий футбол в Україні. Наразі стимулюють через ПФЛ, щоб команди УПЛ та першої ліги спонсорували команди жіночі. Тобто мали як фарм-клуби жіночі команди. Обов'язково їх спонсорували і таким чином розвивають футбол. Хмельницька команда наразі спонсорується міською радою Хмельницькою, але в майбутньому, можливо, підпаде під вплив футбольного клубу «Поділля» Хмельницький. Команда складена в основному з вихованців Хмельницької ДЮСШ номер 1. Також команда цього року вже виступала на серйозному рівні в чемпіонаті з футзалу. У вищій лізі вперше вона туди вийшла і, в принципі, непогано зіграла, не зайняла високих місць, проте не була аутсайдером явним. Небезпечно атакують і перший гол Ямачі. 1-0. 1-0 стає на користь Янтарочки. Щойно ми взнали, хто відзначився у складі команди Янтарочка. Матвіїшин Стефанія, 11 номер. Добре зіграла в нападі. І вже у нас ще одна небезпечний кутовий. Янтарочка, відбились хмельничанки. Вже вчасно вийшла голкіпер, м'яч вибивається всередину поля. Більшим м'ячем володіють команда з Новояворівська. Чергове вони атакують і чи буде навіс? Так, є навіс на 11-метрову відмітку. Вибивають гравчині ДЮСШ. М'яч в аут, на кутовий, перепрошую. Сухаряба вибила м'яч. Вже, здається, третій кутовий в першому таймі. Кіщак Марта робить подачу. Драчук Юлія на місці. Бере м'яч в руки, буде вибивати вона. Вибиває, на суперницю попадає м'яч, восьмий номер, це в нас
Ільницька Катерина. Вперед. Сухоряба з м'ячем. Так, зуміла, а не зуміла вона прорватися. Захисниця поставила корпус вдало. Не дала пройти Сухорябі. Олександрі. Могла вона прорватися і вийти один на один, але не вийшло. Добре грають захисниці команди Новояворівськ. Багато боротьби. Так. Аут на користь хмельничанок. Нуль один, нагадую тим, хто щойно приєднався до нашої трансляції. Дивиться цей матч онлайн. Також напишіть, будь ласка. О, небезпечно в нас атакує Янтарочка. Вихід один на один, але удар був невдалим. Невдалим був удар. Третій рахунок. Король Марія Соломія. Проте удар був невдалий. Ніяких труднощів не склало у голкіпера команди ДЮСШ цей м'яч взяти в руки. Кричить голкіпер ДЮСШ, що потрібно пресингувати у нападі. М'яч виходить в аут. Так, дещо не вистачає гри в нас у нападі у хмельничанок. Поки вони не можуть як слід зачепитися за м'яч. Сухоряба вдало відібрала м'яч. Дальній удар. М'яч, ну, трішки слабо летів. Летів хоч в створ ворот, але для голкіпера Янтарочки це була розминка. Не ризикують гравчині Янтарочки. Вибивають м'яч в аут. М'яч знову у хмельничанок. Поки що більше вони стали володіти з м'ячем. Але на результат це не впливає. Просто вибивають м'яч в аут. Фіксує офсайд, здається, що. Так, офсайд був. Хто зараз дивиться трансляцію, будь ласка, напишіть, чи є нормальна картинка, чи є звук, чи нормальний звук. Якщо якісь проблеми з трансляцією, вибачайте, це всього-навсього друга трансляція наша. Ми будемо старатись в майбутньому проводити ще краще ці трансляції. Перші кроки робить команда ДЮСШ Хмельницький в своїй історії, і ми також в плані історії трансляції робимо перші кроки. Кутовий черговий заробляють гравчині Янтарочки. Четвертий вже, здається, кутовий. І жодного поки що у Хмельницької команди. Заробили штрафний
гості будуть пробивати до воріт далеченько. Подивимося, яким ударом володіє гравчиня Янтарочки. Досить непоганий удар. Проте трохи вище м'яч пройшов. Вище поперечки. Не квапиться захисниця вибивати м'яч. Що ж хотіло більше настирності в команди ДЮСШ, якогось креативу попереду, якоїсь жвавості. Добре, Соломія, молоді! Знову Матвійшин була на вістрі атаки, проте не вдалося їй вдало пробити. На відбій грає поки що Янтарочка у захисті. Недовго думаючи, вони вибивають м'яч вперед, якщо не виходить в аут. І більш академічно стараються грати гравчині команди ДЮСШ. Все в пас, проте, на жаль, через це багато обрізок. Поле дуже велике і паси, на жаль, не дуже точні. Багато браку у команди. Нічого, команда над цим працює. Дуже який небезпечний удар. 11-й номер, Матвійшин, Стефанія. Поки що це найнебезпечніший гравець для ДЮСШ. І голом відзначилась, і багато від неї конструктиву спереду було. Сухоряба з м'ячем. Так. Бореться за м'яч. Кукуруза Юлія програла. Страхувала Юрків Юлія, вибила м'яч в аут. М'яч у Янтарочки. Ні, показує арбітер, що м'яч у хмельничанок. Програють поки що боротьбу за м'яч хмельничанки. У контрнаступ вже йде команда Янтарочки. Дев'ятий номер, як добре зіграла, увійшла в штрафну. Впала чогось в штрафній другий номер гостей. Мороз Ірина. Проте не було там ніякого порушення. Янтарочка володіє знову м'ячем. Матвійшин. Переходять на лівий фланг. В атаку ні. Скіба Руслана на... Так, перехват. ДЮСШ, чи буде у нас атака? Немає. Як зачепитися. У нас попереду грають Зіканіна Вікторія і Ховайло Тетяна. І поки що не вдається їм зачепитися за м'яч. Також хочу відзначити. Так, вона вже небезпечно виходить майже сам на сам. Так, виходила Кіщак Марта, проте чомусь забігла у кут, і вже було їй незручно пробити.
сама собі скоротила кут і пробила прямо у голкіпера. Ну, гостріше зараз виглядають гості. Краще десь вони зіграні, відчувається, що команда підготовлена. Знову м'яч у гостей. Так, Маслянко. Що Маслянко, як розпорядиться з м'ячем? Вибиває в аут. Недовго вона думала, що робити з м'ячем. Не було партнерів. Вибила в аут. І вже знову атака у нас. Янтарочки, м'яч. Щось незрозуміло. Початки дії голкіпера Драчук Юлії, мала вона більш впевнено вийти на м'яч. Проте не зуміла перший раз зафіксувати м'яч і вже з другої спроби м'яч опинився в руках. Отримала вона по пальцям. Так, у нас якась пауза наразі. Ну, поки що пауза, я скажу, що в минулому турі Дюсиша програли Ладомиру 2-1-7, Янтарочка програла Дюсиша 26-1-3 київській команді. Динамо Київ грала з чемпіон Тернопіль, теж перемога 4-1 у Динамо. І Верес Рівне, також потужна команда Верес. Наразі вона на третьому місці, має 6 очок. Обіграла команду Ятрань з Берестівець 5-0. Сьогодні зустрічаються, окрім цього матчу, також чемпіон Тернопіль грає з Вересом, ЮСШ номер 26 Київ грає з Динамо, дербі київське, і Ладомир 2 Володимир Волинський грає з Прикарпаттям, ЮСШ номер 3 Івано-Франківськ. Хто до нас щойно приєднався, я ще раз повторю для них, що рахунок наразі 0-1 на користь команди гостей, яка грає в білій формі, команда Янтарочка. І голом відзначилась якраз гравчиня, яка щойно була з м'ячем. Матвіїшин Стефанія. Ногами грає голкіпер команди ДЮСШ. Вчасно вона вийшла. Черговий кутовий заробляють гравчині Янтарочки. Багато кутових у гостей і поки що жодного у хмельницької команди. Так, здається, Маслянко вибила. Також варто відзначити, що не грає сьогодні в основному складі один із лідерів команди, це Маслянко Ольга. Знаходиться вона в запасі. Небезпечний удар. Матвіїшин Стефанія. На рахунок Маслянки Ольги, не знаю, напевно якась травма, тому немає її сьогодні в основному складі. Можливо, ще з'явиться в цьому матчі. Якимчук Дарина буде вибивати м'яч.
з лінії вратарської. Вбивається м'яч. Фіксує порушення правил. Мамчур Наталія з міста Рівного, головний арбітр матчу. Сьогодні у нас жіноча бригада арбітрів. Нагадаю, що головний арбітр Мамчур Наталія і асистенти. Так, у нас є атака від ЮСШ і небезпечно виходила Сухоряба і пробила, проте повз ворота, на жаль. З арбітрів Рачинська Ірина, асистентка, Чернівецька область, Капкан Анна, Житомирська область, четвертий арбітр. Арбітриня Супоніна Анастасія, місто Хмельницький. Також є у нас спостерігач арбітражу, єдиний чоловік у цій бригаді, це Петров Андрій з міста Кам'янець-Подільський. Збиває Тільницьку Катерину. Буде штрафний удар. Кутовий. Ні, кутовий буде. Команди гостей. Котула Тетяна. Подача у нас. Який сейф від голкіпера ДЮЗШ. Класно, Матвіїшин Стефанія пробила. І Драчук Юлія показала, що недаремно у воротах команди ДЮСШ. Так, ну тут ще один удар головою. Проте це вже був повз ворота удар. Ну і в тому сейфі, здається, сейві, перепрошую, теж м'яч летів повз ворота, але Драчук Юлія була готова його відбити, якщо б він летів у ствір. Аут у хмельничанок. Невисокий темп матчу. Поки що не призвичаїлись гравчині команди ДЮСШ до цього полю. Тренуються вони на полі штучному, ДЮСШ номер 1, який має менші значно розміри. Звикли вони до цього поля, перший тур грали на тому полі і успішно зіграли перший тур на штучному полі, вигравши чемпіон Тернопіль. А ось на таких полях поки що гра не складується якось. Треба їм призвичаїтись. Велика різниця між натуральним газоном і штучним. Зовсім інший відскок, інше навантаження на ноги, тому треба призвичаїтись. Атакують гості, заробляють штрафний, дуже буде небезпечно, м'яч півметра від штрафної лінії, прямо по центру майже, тому це буде небезпечно. Драчук Юлія виставляє стінку. Метрів має відійти гравчині від м'яча.
Це буде удар. Удар і вище воріт. Вище воріт. Не можуть навіть до середини вибити м'яч гравчині США. Багато браку, багато втрат. Котула кидає м'яч вперед. Боротьба за м'яч. Буїна. Буїна проривалася. Так, м'яч вийшов в аут. Має бути м'яч у хмельницької команди. Зіканіна Вікторія буде кидати м'яч. Показує арбітер, що м'яч вийшов на половині. А, ні. Порушення правил зафіксувала арбітриня. Удар вперед. Дальній удар. Знову перші гості на м'ячі. Відбиваються. Йдуть в контратаку. Ні. Не йдуть. Арсенюк вперед. На кукурузу. Ні. Не зачепилися. Хмельничанки. І вже... Ні. Не прорвалася Матвіїшин Стефанія. Преградою стала Юлія Маслянко. Але з порушенням правил. Вибила м'яч. Так. Генник Ольга біля м'яча. Буде навіс. Штрафну. Так, є. Навіс штрафну. Маслянко вибиває на кутовий. Черговий кутовий буде у Янтарочки. Така проста гра дає свій результат. Ми бачимо, скільки кутових вже подали гості. Вибивають мені м'яч вперед і таким чином часто заробляють кутові. Драчук Юлія вже впевнено зіграла, зуміла приборкати одразу м'яч. Буде вибивати його вперед, до центру поля. І знову перші чомусь янтарочки. Програють хмельничанки боротьбу за м'яч. Бачите, знову щойно заволоділи м'ячем гравчині янтарочки і зразу вибивають його вперед. Недовго вони думають, що робити з м'ячем. Одразу все вперед, навантажують нападниць, форвардів. Тому багато роботи сьогодні у нападниць команди гостей і мали мало роботи у захисниць. Зачепилися гравчині США за м'яч і відразу чомусь його віддали. Дуже добре зіграла скіба Руслана. Дала на фланг. Подача на 11-метрову. Але вчасно вийшла Драчук Юлія. Ну, тим паче лайнсмен зафіксувала, щоб було положення поза грою. Кукуруза Юлія. Центр на... Не, знову втрата. Довго не тримається м'яч у хмельничанок. А тут вже контратака команди Янтарочка. Удар. На місці Драчук Юлія. Вірвалась в штрафну. Пробила в ближній кут. Ну, на жаль, там якраз була вратарша Дю США номер 1.
відбилися. Хмельничанки, м'яч знову у Янтарочки, дуже багато вони володіють м'ячем. У співвідношенні, напевно, десь 65 на 35, можливо, трішки менше, 62%. Проте значна перевага у гостей є. ДЮСШ номер один Хмельницький. ДЮСШ номер один Хмельницький. Зараз прям. Щойно питали, де йде трансляція. Звісно ж, нагадую, що трансляція відбувається на офіційному каналі YouTube Хмельницької ДЮСШ номер один. Ми започаткували ці трансляції минулого домашнього матчу команди ДЮСШ номер 1 і будемо продовжувати це робити надалі. Якщо вам подобається трансляція, обов'язково, друзі, поставте вподобайку та напишіть якийсь коментар. Ми стараємось для вас, щоб ви мали змогу бачити матч онлайн, а не в записі. Удар здалеку, проте, як кажуть в одній популярній грі, футбольній, комп'ютерній, м'яч пройшов в считаних кілометрах от ворот. Низом вибивають м'яч від воріт і знову володіють гравчині Янтарочки. Подача рикошетом від голови Якимчук Дарини. М'яч потрапив у руки голкіпера. Зазнала пошкодження Споденюк Альона. Але вже посміхається, тому несерйозне пошкодження. Нагадую для тих, хто щойно приєднався, що рахунок 0-1. Мінімально виграють гості. А ми бачимо, що до основного часу щойно додали одну хвилину і вже атакують гравчині Янтарочки, але довго приймала м'яч, довго приймала. Дев'ятий номер. Король Марія Соломія. І не змогла вона вчасно приборкати. Випустила м'яч за лінію. Бо за лінію воріт. Лишається декілька секунд до кінця першого тайму. Буде в нас ще другий тайм. Можливо, відбудуться якісь зміни, якісь корективи внесуть тренера команду. І, можливо, в другому таймі ми побачимо зовсім іншу гру. Хотілося більше креативу від команди ДЮСШ номер 1. Дуже мало вони атакували сьогодні. Реально, якщо порахувати, то всього-навсього був один небезпечний удар. І то повз ворот. Йшов вище воріт. Тоді Сохоряба вчасно відкрилася, але в один дотик вдарила вище воріт. У Янтарочки ж було дуже багато небезпеки в атаці. І один раз вони цим скористувалися. Аут у хмельничанок. До речі, от аути, мені здається, у хмельничанок було більше зароблено аутів. Ну а кутові з величезною перевагою у Янтарочки. Здається, 6 чи 7 кутових було. Проти жодного у команди ДЮСШ. Що ж, перерва.
нагадую, 0-1, і в нас наразі перерва. Друзі, ми повернемось через 13-15 хвилин.
Що це за телефон був? Чогось немає, не знаю, в чому проблема. Алло. Алло, да. Добре, добре. На стадіоні знімаю. 1-0 наші програють, другий тайм почався минут 5 назад. 5 хвилин назад почався другий тайм, програють 1-0. Янтар, Янтарочка, Новояворівськ. Угу. Хорошо, добре. Алло? Да-да, ви дзвонили? Ага, чогось трансляція зупинилась, я не зміг її встановити зараз. Не знаю, от причини, ну, нема часу зараз розбиратися. Я в перерві дивився, у нас щось хвилин 10 йшла, все нормально, а потім... Ну, звісно, зближ. Ну, можна? От, хорошо, хорошо. Це ви де дивилися, що там м'ялко? Це, наверное, в началі ігри. Коли Андрій Петров знімав. Подолі 0-0? Угу. Поділля 0-0? Угу. Такое. Thank you.
Алло. Що там в тебе? Ні, це... Я тільки що з ним зазвонився, так, все нормально. Тому що розрядився якраз перед першим таймом, мені не було часу поміняти, я тільки в перерві поміняв батарею. Я на смартфон переставляв. От уже включив. От уже поставив. Добре, добре. Хорошо. 6, да. Давай. Як в тебе? Ти сфоткала рапорт? Сфоткала? Почекай, коли воно вийде. Попроси тата сфоткати. Я перезвоню. Що ти сфоткав? Давай призвони. Thank you.
Заміна в складі Янтарочки замість Кіщак Марти на поле виходить Ярина Тетяна. Та замість Івницька Катерина на поле виходить Різник Марта, третій номер. Заміна в складі господарів замість 33-ї Крачук Юлії на поле виходить Ярмольська Яна, перший номер. Thank you.
Гол забила король Марія Соломія, 9-й номер.
Заміна в складі команди господарів. Замість Маслянко Юлії на поле виходить моторна Ольга. До основного часу матчу додано 1 хвилину.